На 2014 рік Міністерством оборони вже відпрацьовані пропозиції щодо будівництва житла для військовослужбовців Збройних сил України, в тому числі безпосередньо для Рівненської області. В Рівненському гарнізоні сплановано будівництво 3 будинків. Це дасть можливість розмістити до 257 військовослужбовців. Але це все буде реалізовано після затвердження бюджету на 2014 рік і відпрацювання відповідних документів. Але попередня робота вже проведена, оформилася дозвільна система, що, я надіюсь, гарантовано буде забезпечено будівництво.